Ринок седанів сьогодні вже зовсім не той, що раніше. Мода впевнено пішла у бік сімейних кросоверів та позашляховиків. Але Toyota з цим не погоджується і вже в березні збирається нагадати, за що цей формат кузова колись любили. Перед нами новий флагманський седан, в якому зібрали найактуальніше – дизайн у стилі фастбек. Стрімкий та сучасний, і по-справжньому комфортний салон, шкіра, дерев'яні вставки та продумана ергономіка. Є автопілот, який допомагає не тільки в місті, а й на трасі, а також повністю автоматичне та віддалене паркування. Для седана це рішення – рідкість, але тут встановлено двокамерну пневмопідвіску в парі з амортизаторами SDC, розробленими спільно зі спортивним підрозділом Toyota GR. І все це говорить про одне – великі і по-справжньому солідні седани Toyota вміє робити. Китайське спільне підприємство GAC Toyota готується розширити електричну лінійку новим седаном з індексом BZ7. Його вже називають електричною Camry. Над проектом працювали не лише інженери Toyota, а й фахівці GAC, Xiaomi та Huawei. А тепер давайте подивимося, до якого результату привів союз японського та китайського автопрому. Вперше цей автомобіль показали ще в 2021 році, коли Toyota провела прем'єру 11 електрифікованих концептів. Серед них був і середньорозмірний седан під назвою BZ Concept. Частина цих моделей давно стала серійною. На дорогах вже можна зустріти Lexus RZ та Toyota BZ4X. А ось флагманському седану довелося почекати свого часу. До ринку він дістався лише майже через 5 років. І цілком ймовірно, що після старту продажів у Китаї він, як це часто буває, з'явиться пізніше і на інших ринках. У дизайні BZ7 відчувається більше сучасних характеристик, ніж у концепту. Передня частина машини явно черпає натхнення з нових Prius та CHR, а також інших свіжих моделей бренду. При цьому, оскільки це повністю електричний автомобіль, класичної решітки радіатора немає, лише невеликий отвір у бампері з активними повітряними заслінками. При цьому новинка ближче до фастбеку, ніж до звичайного седана. Дах плавно спускається назад, зливаючись із кормою, створюючи елегантний та динамічний силует. Елегантність кузова підкреслює двоколірне забарвлення. Дах і дзеркала в будь-якому випадку роблять чорними, а сам автомобіль можна вибрати в 7 варіантах кольору. До речі, дзеркала безрамкові із вбудованими показчиками повороту та синім підсвічуванням, яке сигналізує іншим учасникам руху, що авто їде в автономному режимі. Ззаду привертає увагу тонка світлодіодна смуга на всю ширину та акуратний вбудований спойлер на багажнику. Довжина новинки трохи більше 5 метрів, приблизно як у BMW i5 та Audi A6 e-tron. Точні цифри такі: 5130 мм завдовжки, 1965 завширшки, 1506 заввишки, а колісна база – 3020 мм. Для порівняння це на 20 см довше, ніж у Camry, із таким же додатком по базі. Важить електрокар 2275 кг, і їздити він буде на стандартних 20-дюймових колесах, але за бажання можна поставити 21-дюймові. Головна фішка – двокамерна пневматична підвіска з амортизаторами SDC та інтелектуальною системою, яка зчитує дорогу з камер та датчиків. Вона заздалегідь пом'якшує удар на лежачих поліцейських та вибоїнах, так що поїздка стає максимально комфортною, а також запобігає заколисуванню. Toyota обіцяє, що BZ7 поєднує м'якість і комфорт Lexus із потужними спортивними генами GR, забезпечуючи і плавність ходу, і впевнене керування на дорозі. Салон седана представлено у сучасному мінімалістичному стилі із яскравими акцентами. Перед водієм встановлений компактний дисплей приладів, а поруч великий на 15,6 дюймів медіапланшет на базі Huawei Harmony OS. Але головна новинка – BZ7 стане першою Toyotою,
яка повністю інтегрується в екосистему Xiaomi, з'єднуючи автомобіль з гаджетами та пристроями розумного будинку. На центральному тунелі розмістилися зручні фізичні кнопки та майданчик для бездротової зарядки, а передній підлокітник пропонує практичний відсік із функцією підігріву або охолодження напоїв та їжі. Салон доступний у 3 варіантах оздоблення – білий, фіолетовий та чорний. На передній панелі та дверях використана перфорована шкіра, а натуральні дерев'яні вставки з ясена створюють відчуття затишку. Атмосферу доповнює м'яке освітлення, а за тишу в салоні відповідає подвійне скло у дверях. Самі сидіння обтягнуті преміальною шкірою Наппа. Переднє пасажирське крісло пропонує функцію невагомості та висувну підставку для ніг. Усі крісла мають вентиляцію, підігрів та масаж. Задні пасажири можуть налаштовувати ці функції за допомогою сенсорних кнопок на дверях, включаючи нахил спинки. На підлокітнику, який відкидається, передбачені 2 підстаканники, бездротова зарядка і зручний відсік для дрібниць. В арсеналі новинки – система розпізнавання обличчя, проекційний дисплей, голосовий помічник та преміальна аудіосистема Yamaha з 23 динаміками. І, звичайно, панорамний дах із 2 секцій з електрошторкою. Багажник тут не рекордсмен за обсягом – лише 410 літрів, що є типовим для сучасного седана. Але для повсякденних завдань цього цілком має вистачити. На дорозі водієві допомагає розумна система Momenta на базі чіпа NVIDIA. У її арсеналі міський і швидкісний автопілот, а також віддалена парковка, яка може працювати повністю сама. З датчиками тут теж не економили – 5 радарів, включаючи 1 на даху, 11 камер і 10 ультразвукових сенсорів. Що стосується силової установки, у автомобілі встановлено один електромотор Huawei Drive One на задній осі з максимальною потужністю 282 сили. Енергію йому дають батареї літій-залізофосфатного типу із щільністю 153 Вт-години на кілограм. Вибір є з 2 варіантів. Батарея на 71,3 кВт-години дає близько 600 км пробігу, а більш ємна на 88 кВт-годин дозволяє їхати до 710 км по китайському циклу. Максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину. Батарея підтримує швидку зарядку стандарту 3C. Всього за 10 хвилин з 30 до 80%. Автомобіль отримує приблизно до 300 км запасу ходу. А ще вона вміє працювати як потужний пауербанк. Функція зовнішнього розряду на 6,6 кВт дає змогу підключати техніку, інструменти чи навіть цілий кемпінг. Цей флагман з березня з'явиться на китайському ринку. Точна ціна поки що тримається в секреті, але виробник натякає – орієнтуватися варто приблизно на $24 тисячі. У результаті Toyota BZ7 – це симбіоз комфорту Lexus, драйву GR та сучасних технологій Xiaomi та Huawei. Тут продумано все – від м'якої підвіски до розумної інтеграції з гаджетами, від преміальної шкіри до автопілота, який вміє майже все. Судячи з усього, Toyota вирішила нагадати світу, що седани ще живі і можуть бути стильними та сучасними. І тепер залишається тільки чекати березня, коли китайський ринок нарешті зможе познайомитися з цим флагманом особисто. А після того, хто знає, можливо, BZ7 дістанеться й інших країн, змусивши нас по-новому поглянути на формат седана. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.